ніколи не обманював, все по-чесному, так вчив дітей, всіх нас, що має бути, всі мають бути чесні. Так згадує герой Небесної Сотні із Коломиї Богдана Каленяка його дружина Ольга. Жінка розповідає, спочатку чоловік виходив на протести під час Революції Гідності у рідному місті. Якщо не відстоїмо цього разу, то, напевно, вже не скоро відстоїмо. У Київ на Майдан Богдан вперше поїхав у грудні 2013 року. У нього такий був якийсь дух, що це має щось змінитися, має, що він не міг не поїхати. Там Богдан Каленяк долучився до 14-ї сотні самооборони Майдану «Вільні люди», розповідає його дочка Ірина Ільків. Пішов записатися в Коломиї, тут були автобуси в центрі біля ратуші, він просто записався на чергу, що він їде до Києва, і просто нас поставив це перед фактом. Спорити з ним чи якось переконувати не їхати, в нас і в думках не було, бо це було нормально, ми його підтримували, звичайно, що переживали, але... Ну, це був його вибір, ми б його не зупинили і не планували, по суті, зупиняти. Він однозначно той дух передавав нам, а ми тут ходили на місці на мітинг. Ірина розповідає, що впродовж 2 місяців батько 4 рази їздив на Революцію Гідності у Київ. Коли був там востаннє, то 19 січня потрапив під холодну воду водометів Баркуту. Однак продовжував перебувати на Майдані, допомагати там травмованим та чергувати вночі. Додому повернувся 26 січня із підвищеною температурою та кашлем. 28 січня помер у лікарні. Його куртка, яку він залишив у сестри в Києві, яка живе в Києві, була повністю мокра, бо поливали не тільки водою у мінус 20 на водохрещі, що було символічно, для... але там була вода з олією. І ця куртка просто, коли вона випрана була, вона не сохла, сестра її прала разів 3, вона просто не висихала. Тобто там була чи олія якась, якісь розчини додавали, щоб спеціально, щоб це навіть не могло висушитися в тій же палаці чи в будинку. Богдан Каленяк помер за день до свого 53-го дня народження. Чоловік був підприємцем. Зараз дружина та дочка продовжують його справу. Революцію Гідності хтось перекручує, перефразовує, що, мол, чого ми добились? Більшість людей виїхали за кордон, і ми втратили тих же українців. Але Революція Гідності була не про це, а про вільне волевиявлення, про те, щоб ми могли, право мали вибирати, робити свій вибір. Щоб ми у своїй країні жили так, як ми хотіли би. Достойно, гідно, чесно, оплачуючи податки, але маючи роботу і можливість заробити для себе, для своєї сім'ї. Ілона Захарук, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.